Національна опера України цьогоріч уперше за свою історію не закрилася на літні канікули. Театральний сезон триває. І хоча вистави зараз проводять лише у вихідні дні та для обмеженої кількості глядачів, щоразу у залі аншлаг. Глядачі в очікуванні початку вистави. Сьогодні на сцені дають оперу Джузеппе Верді «Ріголетто». Цей громоголосий блазень у гримі більше схожий на старця Горбуна. Більшість людей у залі навіть не здогадується, що виконавець титульної партії всього кілька місяців тому носив камуфляж і тримав зброю, захищаючи рідну Київщину. Приймати рішення не було особливо коли, тому що, чесно кажучи, небагато людей хотіли приймати в цьому участь безпосередньо, тому що і це зрозуміло, це острах за своє життя. Але ж я був готовий до такої дії, тому що я не бачу іншого виходу. Інтерв'ю з солістом Національної опери Олександром Мельничуком ми записали в його гримерці перед виставою. Артист повернувся на сцену всього кілька місяців тому після тривалої творчої перерви. 24 лютого він із сім'єю виїхав із Києва. Думав пересидіти гостру фазу війни у родичів в Бучанському районі. Але зовсім скоро зрозумів, місце, яке на перший погляд здавалося безпечним, стало пасткою. Саме там рашисти вчиняли свої перші жорстокі злочини в рамках повномасштабного вторгнення в Україну. На трасі стояла колона, вже пізніше під'їхала. Перші декілька машин застопорили їх, знищили, і тому вона не могла проїхати далі. Чуючи все це, постійна канонада через нас кидали на артилерію нашу, яку намагалися знищити. Олександр каже, не зміг сидіти вдома. Записався в ряди тероборони. Новачка у воєнній справі. Його залучали до будівництва блокпостів, цілодобових патрулювань, відлову диверсантів. Подумками були в інших матеріях. Колотили ці коктейлі і намагалися, якщо щось прорветься на нашу територію в якихось кількостях, намагатися його спалити чи знищити. Тоді, чесно кажучи, був повний адреналін, і тоді було не до навичок. Одна задача була і острах, щоб ця вся навала не пройшла далі. Це єдине, саме головне. Ну і бажано вижити, звичайно, під обстрілами. Рашистську навалу, що прямувала на Київ, наші захисники тоді зупинили. Плани ворога щодо швидкого захоплення столиці були перекреслені. Те, що воюють пліч-опліч із зіркою опери, побратими дізналися не одразу, розповідає Олександр. Так само й артисти Національної опери довгий час не знали, що їхній колега весь час своєї нібито творчої перерви насправді провів на лінії фронту. Ці хлопці, вони і так такі у нас, знаєте, богатирі, такі красені. Я зайшла зараз в театр, наші хлопці, це просто такий цвіт нації. І коли я почула, що вони на своєму місці, і хто в теробороні, хто пішов в ЗСУ, і просто вони в моїх очах ще вище стали. Це просто якісь такі, знаєте, неймовірні люди з такою душею, з таким серцем. Після звільнення Київщини Олександр Мельничук повернувся на сцену. Каже, тепер тримає культурний фронт, аби глядачі, бодай на недовгий час вистави, відволікалися від тривог і поринали у світ високого мистецтва. З вірою в перемогу Ніна Коломієць, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».